А кажуть, водоспадів нема в Трускавці. У людський зріст водоспад. Дзвони в церкві чути.
Як бачите, люди з церкви вийшли, інших людей нема, тільки ті, що були в церкві. Почався жіночий дощ. То такий дощ, до кого жінки ховаються під парасолі, а чоловіки ще не ховаються. Бачите, ще дві жінки під парасолями, чоловік без парасолі. Так що дощ 100% поки що жіночий.
Цікаво, що як почався дощ, людей стало більше на вулиці, ніж поки дощу не було. Видно, що дощить.